Мої вітання, 8 ранку на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний ранок п'ятниці, 8 червня. У студії працює Сергій Барашевський. Сьогодні у Львові для потреб Міністерства оборони України передадуть вертоліт. Як повідомляють у прес-службі Львівської облдержадміністрації, гвинтокрил передали на баланс Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф ще 5 років тому. Однак вертоліт не використовували через його специфіку, адже ця машина насамперед спроєктована для проведення екстрених евакуацій на палубі корабля. Тож його планують передати у Військово-морські сили України. На вулиці Володимира Великого, 12, відновлять сквер. Таке рішення прийняли учора під час сесії Львівської міської ради. Наразі ЛКП «Зелений Львів» має виготовити технічну документацію. Згідно із проектом, у планах розширення заїзду на вулицю тролейбусну. Замість 2 смуг транспорту тут облаштують 3. Також поруч із парком на вулиці Володимира Великого створять автопарковку, замостять велодоріжку, облаштують лавочки, замінять тротуарну плитку та бордюри. У гарнізонному храмі Петра і Павла реставрують старовинні фрески. Це вже другий етап відновлювальних робіт. Йдеться про малюнки на самому склепінні храму. Майстри укріплюють елементи ліпнини, що осипаються, та розчищають поверхні стінопису. Один із етапів реставрації – відновлення кольорової гами фресок. Минулого року у храмі збирали гроші на ці роботи. Реставрацію відновили у квітні цього року. Вона відбуватиметься у 2 етапи і триватиме до 2022 року. 2 роки витратять на технічну консервацію та ще 2 на естетичну реставрацію, тобто відновлення самих малюнків. Попередня вартість реставраційних робіт складає 425 тисяч доларів. Наталія Іваничук – перша українка, яку нагородили відзнакою короля Норвегії. Вона повернулась додому. Нагороду жінка отримала за вагомий внесок у розвиток норвезько-української культури. Про її відчуття під час нагородження та про те, як вона працює і живе. Дивіться далі. Запрошую до нас Королівство Наварське. Наталія Іваничук – відома перекладачка з норвезької, німецької та шведської мов. Зараз проживає у селі Наварія, що біля Львова. За своє життя переклала понад 80 книг. Ну, ось ця полиця – це тільки мої, але це далеко не всі. Воно не вміщається, це десь пізніше. Може, розширення буде бібліотеки там на другому поверсі, то тоді міститься так для вигляду, для показу всі. На той час була тільки одна перекладачка на всю Україну зі скандинавських мов – Ольга Синюк. Потім зразу дуже швидко підтягнулася Галина Керпа. І от вони дві були довгий-довгий час, дві на всю Україну. А потім уже я. Вивчила самотужки норвезьку мову і почала потрошки перекладати. Весь час, поки Наталія Романівна працює над перекладом книг, поруч із нею у кабінеті завжди є собака Тася. Покажись, яка ти гарна, станеш знаменитістю. У понеділок, 4 червня, Наталю Іваничук нагородили орденом норвезького короля. Все відбувалось у Києві у приміщенні посольства. Це дуже так. Тепло було, дуже кулуарно. В принципі, такий орден мав би вручати сам король, для цього треба було би їхати в Осло, в палац королівський, але вибрали такий формат. Окрім викладання для студентів та перекладання, жінка також встигає знайти час для дому. У мене тут не тільки квіти, у мене ростуть 2 помідори, у мене ростуть гарбузи, у мене буде капуста, з того боку кабачок. Зі своїм чоловіком разом вже 26 років, мають 3 дорослих синів. Маминої нагороди вони ще не бачили. Я думаю, що на ці вихідні вони приїдуть всі, бо ми живемо собі тут, і вони так, ну, на суботу, неділю, не кожен тиждень, раз в 2 тижні приїжджають до нас на обід, так що, ну, звичайно, що зраділи, поздоровляли. Ну так, але в телефонному режимі. А на ці вихідні вони, напевно, приїдуть. Ми їм щось чимось їх пригостимо. Наразі Наталя Іваничук є першою і єдиною українкою, яку нагородили орденом норвезького короля. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини.
Цими вихідними у Львові частково перекриватимуть вулиці. У неділю та частково завтра обмежать рух транспорту в центрі міста у зв'язку із проведенням 3-го львівського півмарафону. Змін зазнають маршрути громадського транспорту. Зокрема, у суботу із 6-ї ранку і до 9-ї вечора перекриватимуть парну частину проспекту Свободу. А у неділю із 7-ї ранку перекриють майже 50 вулиць у центральній частині Львова. Відновлюватимуть рух поступово до 13:00. Відтак деякі трамваї та частина маршруток взагалі з ранку не курсуватимуть. В основному маршрути будуть курсувати зміненими схемами руху, тобто напрямку Городоцької по вулиці Куліша, зворот напрямку по вулиці Килипарівській. Такі маршрути, як 2А, 4А, 24, 26, 29, 33, 36, 37, 39, 42, 43, 44, 47, 48, 53, будуть курсувати з 11 години. І це всі новини на цю годину. Більше почуєте вже о 8:30. Побачимось.